Напередодні водохреща тернополянка Лариса ухвалила героїчне рішення і вирішила скупатись в ополонці. Жінка переконана, що крім підготовки, обов'язково треба протестувати свій організм на наявність медичних протипоказань. Головне – це настрій, морально настроїтися. Ну і, звичайно, щоб не було ніяких протипоказань. Ну, як там як медичних різних, там от тиск, проблеми серцево-судинні. А так, головне – моральний настрій. Якщо зі здоров'ям все добре, як у тернопільського школяра Маркіяна, трохи розігрівшись, можна пірнати. Щоб здоровий був. Будеш здоровий, ага. Будеш надію таку. Сподівання виправдовують себе, розповідає батько хлопчика. Останніх 4 роки у сім'ї Жильченків забули про хвороби. Проте без тривалої підготовки краще не ризикувати, радить чоловік. 6 років систематично плаваю кожен тиждень. Починали ми з 4 років ходити в баню і з 6 він почав плавати. Ну він не хворіє у нас вже десь 4 роки взагалі не хворіє. Якщо грип, ще щось, то там день саме більше. Здоровим впродовж року сподівається бути і міський голова Тернополя Сергій Надал. З депутатами різних рівнів вперше у такій чисельності пірнали в ополонку. Взагалі враження дуже позитивні. Хотілося своїм прикладом з присутності депутатів міської ради, обласної ради, депутатів Верховної ради показати всім тернополянам і відношення до наших традиційних українських християнських цінностей і про здоровий спосіб. В здоровому тілі здоровий дух, переконаний народний депутат України Михайло Головко. Тому вже не перший рік на водохреще стрибає в ополонку. Людина, коли такі проходить обряд, вона дійсно набирається позитивної енергетики на весь рік. Весь рік я не хворів, був здоровий. І це я рекомендую всім іншим спробувати. Відчуття просто практично важко описати, наскільки це позитивно захоплює дух. Людина набирається сповнюється енергії, адже вода має в цей день якраз великі властивості. Очищає і тіло, і душу. Людина набирається тої позитивної енергетики, яка допомагає їм на наступний весь рік. І моржам з досвідом, і початківцям священики нагадують не заходити у воду без молитви. А медики застерігають перед пірнанням ні краплі спиртного. І найкраще довірити своєму організму. Якщо погляд на холодну воду викликає жах, подумайте ще раз, чи варто пірнати.